Маємо унікальний випадок у Криму. У двох людей з діагнозом ДЦП народилася абсолютно здорова дівчинка. Батькам 21 і 33 роки. Вони познайомилися і живуть у будинку для престарілих, бо більше просто ніде. Дитині радіобоє, проте щастя батьківства, вочевидь, триватиме недовго. Річ у тім, що забрати здорову дитину із собою люди не можуть. Відтак, скоріш за все, дівчинку відправлять до притулку. Світлані 21, Анатолію 33 роки. Обоє страждають на дитячий церебральний параліч. Люди познайомилися 3 роки тому у будинку для престарілих, куди зазвичай повнолітніх інвалідів переселяють з інтернатів. Потім Світлана і Анатолій побралися і врешті стали батьками. І все вийшло, як треба. От і все. Все від Бога. Я чоловік просто. І все. Лікарі кажуть, випадок унікальний, бо у майже повністю паралізованої матері та батька, який пересувається в інвалідному візку, народилася цілком здорова дитина. Побачити породіллю та немовля можна лише на фото. Обоє все ще у пологовому будинку. Ребенок здоров, всі рефлекси, все в порядку. Мама почуває себе добре, всиживає молочко, кормить ребенка, папа допомагає. Тобто ми їх не розділяємо. Але після виписки з пологового будинку родина не зможе бути разом. Пансіонат для престарілих пустить назад лише батьків. Директор закладу каже, немовляті тут не місце. Малолітні діти тут не можуть знаходитися. У нас немає для них ні умов, ні содержання, ні фінансування. Ми навіть не можемо теж дитяче питання для них закупити. Не маємо права. У службі у справах дітей розказують, через стан здоров'я батьки не зможуть самі виховувати дочку, тому дитину заберуть до притулку. Родители имеют такие заболевания, которые, к сожалению, не дают возможности им в полной мере исполнять свои родительские обязанности. В связи с этим ребенок сразу же автоматически, то есть приобретает статус ребенка, лишенного родительского попечения. Ребенок будет переведен в детское государственное интернатное учреждение. Новонароджену назвали біблійним іменем Есфір, що означає «зірка». Батьки шукають дочці опікуна, але найбільше хочуть самі залишитися поруч. Однак в Україні, кажуть, немає закладу, де могли б проживати родини інвалідів з дітьми. Надіжда, що коли-небудь государство обратить на нас увагу.